І Віктор Галасюк, народний депутат, голова Комітету з питань промисловості і підприємництва Верховної Ради, гість сьогодні. Я вас вітаю. Доброго дня. Пане Вікторе, що ближче до опалювального сезону, то лячніша ціна на газ. Чи піде на підняття тарифів уряд? Знаю, що це питання відклали до жовтня. Ну, як ви вважаєте? Дійсно, МВФ вимагає підняття цін до так званого імпортного паритету. Тобто, фактично, хочуть зробити, щоб газ в Україні коштував, як в Європі, і ще дорожче за рахунок надбавки за транспортування. Але це абсолютно нелогічно. Це все одно, що прирівняти зарплату українців до німецької чи французької. Ми розуміємо, що це, на жаль, неможливо. Так само неможливо і підвищувати ціни на газ до такого рівня. Це несправедливо. Це нанесе подвійний удар по українській економіці, тому що з одного боку зменшить купівельну спроможність домогосподарств, у людей буде менше коштів на те, щоб купувати собі їжу, одяг, інші необхідні ліки, інші необхідні речі, а також додатковий удар по українській промисловості, адже здорожчання газу призведе до зростання собівартості, значить зменшення конкурентоздатності українських підприємств і до втрати економічної сили країни, те, про що можна владці кажуть, що вони хочуть поліпшувати. Тому команда Радикальної партії виступає проти. Треба робити радикальну масштабну енергомодернізацію, треба збільшувати вітчизняний видобуток природного газу і жодним чином не прирівнювати вартість українського газу до імпортного, тому що коли український газ дешевше, треба його рахувати по справедливій формулі, і українська промисловість, і українці мають його отримувати по чесній ціні. Подивіться в Сполучених Штатах Америки, там природний газ коштує 103 долари. В Україні хочуть зробити в 4 рази дорожче. Тобто, хотів би я подивитися, як би працювала американська промисловість, якщо би там рахували вартість газу за формулою МВФ по імпортному паритету. Там вже все б зупинилось. Тому категорично неприйнятні ці ініціативи. Більш того, подивіться, до чого призводять підвищення цих тарифів на газ. Призводить до того, що кілька державних компаній-монополістів, Укргазвидобування, Нафтогаз України, вони отримують шалені прибутки. 30 мільярдів, 26 мільярдів річні прибутки цих компаній, це навіть без врахування тих коштів від Стокгольмського арбітражу. Це суто за рахунок тарифів. Хто це заплатив, ці кошти? Ці кошти заплатили українці і промисловість. Тобто викачують кошти з української економіки, з наших з вами кишень українців, громадян, платників податків, для того, щоб ці компанії мали на прибутки. Після підвищення тарифів, якщо вони таки дотиснуть уряд, уявіть собі, які кошти отримують Нафтогаз і Укргазвидобування. Більш того, а куди вони ці кошти спрямовують? Виплачують 10 мільйонів в доларах собі премії. Ну, це абсолютно антисоціальна і хибна економічна політика. Тому команда Радикальної партії наполягає, що треба не тарифи піднімати, а піднімати доходи громадян за рахунок реалізації нового економічного курсу, впровадження, прийняття невідкладного в парламенті промислового пакету реформ, дешевші кредити, податкові стимули для українських виробників, додаткові замовлення через «Купуй українське, плати українцям». Це дасть українцям можливість отримати роботу, гідну заробітну платню у себе в країні, а не понівірятись поза кордоном, як це сьогодні відбувається. Оце наступне питання, шокуючу статистику оприлюднив міністр закордонних справ. За словами Павла Клімкіна, щороку з України виїжджає за кордон мільйон наших громадян. Лише у Польщі уже 1 400 000 українців працюють. Як ви прокоментуєте ці дані, як зупинити цей відтік? Дійсно, сьогодні ви бачите, що міністри, можновладці, по суті, визнають, що проблема еміграції – це національна катастрофа. Це дійсно так. Але вони не кажуть про головне, що причиною цієї еміграції є хибна економічна політика влади. Більш того, я нещодавно чув заяву міністра соцполітики Реви, що 8-9 мільйонів українців сукупно працюють за кордоном як заробітчани. Уявіть собі, це половина всього економічно активного населення країни. Тобто десь 19 мільйонів економічно активного населення, 9 мільйонів працюють за кордоном заробітчанами. Люди виживають, люди вимушено руйнують свої родини для того, щоб направити кілька сотень євро додому, для того, щоб вижити. Наша команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком пропонує нову економічну політику, яка дозволить створити в Україні кілька мільйонів робочих місць, залучити понад 100 мільярдів доларів США в реальний сектор економіки, збудувати тут виробництво для того, щоб українці гідно жили на своїй власній богом даній землі. Це ж питання не одного місяця, це ж може розтягнутися на роки. Промислові закони працюють дуже швидко. Як зупинити ту людину, яка вже на валізі сидить і їде за кордон працювати, заробляти там? Тільки одним шляхом. Приймати протекціоністські закони, такі як, наприклад,
наш з Олегом Ляшком закон металургійний, яким ми зберегли 1,5 мільярда доларів США в торгівельному балансі. 1,5 мільярда доларів США – це майже як обсяг чергового траншу МВФ. Це половина тієї суми, яка Україна отримує за транзит і яку може втратити в разі побудови Північного потоку-2. Тобто один промисловий закон здатен за кілька місяців дати суттєві економічні ефекти. Чи мораторій на експорт лісу-кругляку, з яким намагається боротися влада. Чи індустріальні парки, через які будуть залучені 10-мільярдні інвестиції, створені сотні тисяч робочих місць в Україні. Тобто треба проводити правильну економічну політику, політику незалежності від кредитів МВФ, політику розвитку національного виробництва і підприємництва. Тоді українці будуть повертатись додому. Дякую. Віктор Галасюк, народний депутат, голова Комітету з питань промисловості і підприємництва, відповідав на запитання сьогодні.